Дерусифікація – питання, яке є вкрай актуальним, зважаючи на агресію з боку Росії, на прагнення ворога знищити історію та культурну спадщину нашої країни, бажання ерефії стерти з лиця землі державу Україну. Біла Церква не залишилася осторонь процесів дерусифікації. 28 липня на засіданні позачергової 31-ї сесії Білоцерківської міської ради було ухвалено 84 рішення, що стосувалися перейменування вулиць та проулків громади, назви яких були пов'язані з країною-агресором. Була проведена дуже клопітка робота, тому що розпорядження міського голови було створено робочу групу, до якої долучилися і освітяни, і науковці, історики, депутати міської ради, які плідно протягом 2 місяців працювали над тим, щоб опрацювати кожну назву і дати ім'я кожній вулиці. Було проведено також і громадське обговорення шляхом голосування серед мешканців, і яким було особливо підкреслено те, що всі ті речі, які ми напрацювали, були підтримані Білоцерківською громадою. Процес дуже непростий, але він є надзвичайно важливим для нас, тому що колоніальна політика знищувала все українське. В нас не менше видатних постатів, і більше навіть. І не тільки в культурі і мистецтві, але це і науковці, і герої військові, генії військові. І, звичайно, це історичний процес для Білої Церкви. Дійсно, повернення нашої історичної пам'яті, повернення до нашого коріння. Особливо приємно, що це робиться сьогодні, коли вперше святкується День Української Державності. Тому я всім надзвичайно вдячний за роботу. Відтепер у нових назвах вулиць буде увіковічнено імена відомих українців, у тому числі білоцерківців. Варто зауважити, що зміна назв вулиць не нестиме фінансового навантаження для місцевого бюджету та мешканців громади. Проте ми зможемо раз і назавжди не тільки фізично відгородитися від Російської імперії, а й відірватися від неї ментально.